За минулу добу українські воїни ліквідували понад 500 вояків російської армії. Також знищили 10 артилерійських установок, 6 броньованих машин та приземлили 6 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 5 квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 176 тисяч 240 окупантів. Ворог втратив 3629 танків і 7005 бойових броньованих машин. На 2707 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 532 одиниці реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на 280 одиниць. Наші захисники приземлили 306 ворожих літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5573 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2283 безпілотних літальних апарати приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 911 одиниць. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 299 одиниць. Дані уточнюються.